Будемо читати з Євангелія від Івана, 6 розділу. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіатського моря Галілеї, а за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснив над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Поки до цього місця. Ми знаємо цю історію, я хотів би порозмірковувати над нею, над тим, що сталося потім. Давайте себе уявимо на місці Пилипа. Ви йдете з учителем, ви точно знаєте, що це великий учитель. Ви його учень. Ви за ним йдете в достатньо далекі землі, в землі, населені самарянами, далеко від вашого рідного міста. І вам одного моменту учитель каже, бачивши великий натовп, за що купимо хліба, щоб вони поїли? Я б на місці Пилипа сприйняв це як таку задачу від вчителя, яку мені треба виконати. Якщо вчитель звертається до мене, хоча біля нього не лише я один іду, наче вчитель дає мені задачу. Що я повинен робити, отримавши від вчителя задачу? Рахувати. І я починаю рахувати, що в мене є, щоб виконати цю задачу. Ні, я не знаю, що наступний вірш каже, бо він говорив це, випробовуючи його, 6 вірш, бо сам знав, що мав робити. Я цього не знаю, і я починаю рахувати ті ресурси, якими я володію, щоб виконати те, що каже мені зробити вчитель. 7 вірша. Відповів йому Пилип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Я не думаю, що вчителя і в його учнів усіх разом було 200 динарів на той час. Динарій – це заробітна плата за один день робітника, як ми читаємо в іншому місці Біблії. Це така немаленька сума. Більше половини року, так, треба працювати, 200 днів одній людині, щоб отримати цю суму. І то, коли повністю на цю суму буде куплений хліб, я нагадаю, що вони не в місті знаходяться, вони знаходяться в пустинному місті, біля Галілейського озера. Там немає де купити хліба, навіть будівних це 200 динарів. Тобто задача виглядає такою, що не може бути реалізована. Каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Ви знаєте, я був дуже здивований, читав думки дослідників про це місце. Я в дитинстві думав, що це такі толкові риби були, мабуть, 2 великі риби, що Ісус їх умножив. Але вони були біля Галілейського моря або озера. Воно не є дуже велике. Тобто його загальний діаметр, якщо правильно я прочитав, сягає 6 кілометрів. Риба там водиться, але невелика. Тобто є великий шанс, що риба була з озера. А якщо риба була з озера, бо хлопчик там жив, то її розмір був як сардини. Це така невеличка закусочка до того хліба, який хлопчик мав. Ісусу це приносять. Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було там багато трави, тож посідали люди числом 1005. Ісус узяв хліби, віддав хвалу, подав учням, учень тим, які посідали. Коли наїлись, він сказав всім учням: «Заберіть залишені куски». І 13 вірш: «Зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишились після тих, які їли». Тут є 2 моменти, я дуже часто згадую за хлопчика. Тобто, якби хлопчик не прийшов, або якби хлопчик не віддав свій обід, то, можливо, на одне таке велике суботів Біблії було б менше. Але на місці Пилипа я хотів би, щоб ми просто подумали, що ми робимо, коли ми знаємо, що Бог каже «зроби», а в мене немає ресурсів. Чи згадав тобі тоді Пилип, що Ісус може робити чудеса? А Ісус до цього робив чудеса. Це не було перше чудо Ісуса. Чи згадав Пилип, з ким взагалі має справу? Будемо читати далі 16 вірша. «З настанням вечора його учні спустилися до моря. Увійшли в човен і попливли на другий бік моря, до Капернаума. Уже стемніло.
а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. В іншому місці написано, що Ісус молився на горі. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Я знову нагадаю, що розмір озера, про яке йде мова, він не такий великий, це 6 кілометрів, якщо я правильно прочитав дослідників. І воно не кругле, воно таке трошки продовгосте. І ми там далі читаємо, коли люди йшли за Ісусом, от вони йшли в обхід. Вони насправді йшли не дуже багато, там 14 кілометрів в обхід. Але якщо дивитися по напрямку, куди пливли учні, то я думаю, що якщо Ісус молився на горі, то він міг навіть бачити їх згори. Це не було так багато, це не було настільки багато. Тут написано, що вони впали на коліна, молилися Богові, бо їх там заливали хвилі. Але в цій главі взагалі сказано таких два місця такої невизначеності. Перше – це в Пилипа, і друге – це в учнів, які були на морі і мали бурю. В жодній з цих таких невизначеностей і Пилип, і потім учні, вони не шукали Ісуса. Вони не шукали Його як того, хто сильний зробити неможливе. Вони діяли самі. Пилип рахував щось, потім учні, вони не зупинялися, вони продовжували гребсти. І в обох випадках Бог показує велику і чудесну свою силу. В першому випадку, коли люди голодають, ідуть за ним, але голодають, і Бог їх накормлює. В другому випадку, коли він бачить, що їм важко, і він до них приходить також чудесним образом. Він каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Я хотів би, щоб в цій молитві ми подумали над тим, які наші дії найперші у випадках життя, коли наші ресурси недостатні, коли ми не можемо зупинити бурю, коли ми не можемо знайти достатньо харчів. Дуже багато є різних випадків, коли ми щось не можемо, коли ми не можемо перейти через якесь випробування, через якогось ворога. І чи першою або хоча б другою думкою в нас в серці з'являється, що ми маємо справу з великим Господом, що ми маємо справу з Ісусом, який сильний це зробити. Звісно, на наш людський розум, на мій особисто, я точно почну рахувати, як своїми руками зробити ту чи іншу задачу. Я ж хочу зробити, я ж хочу показати Ісусу, що ти ж не зря звернувся саме до мене, хоча біля тебе багато учнів було. Я от тобі навіть порахував, скільки динарів потрібно, але толку з того, динарів все рівно немає. Толку з того, я все рівно не можу зупинити вітер, я не можу зупинити хвилі, я не можу виконати Божу задачу, але Господь може. І чи пам'ятаємо завжди про це? І хай нам Бог дасть сили завжди про це пам'ятати.